Добрий день до нашої студії. Сьогодні приходять гості. І зараз я знову рада вітати у нашій студії поважних людей. І це начальник 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Шаген Шайволодян, а також заступник начальника цього центру, капітан другого рангу Олексій Ярмоленко. Добрий день вам. Вітаємо вас. Ми раді бачити у нашій студії саме вас і раді привітати вас із святом, яке вся Україна відзначає сьогодні. Хочемо представити діяльність цього навчального центру у нашому ефірі. І таке закономірне запитання, що являє собою 198-й навчальний центр і як побудована його робота? Спасибо за привітання. Хотів би подякувати за запрошення до участі у вашому телемарафоні. Два роки тому, усвідомлюючи події, які сталися в Криму, 198-й навчальний центр був сформований у місті Миколаєві. Командування військово-морських сил отримане завдання щодо відновлення боєздатності військово-морських сил, враховуючи наші втрати в Криму, і почало формування 198-го навчального центру. В стислі терміни з липня по серпень місяць був сформований наш навчальний центр, який вже в жовтні почав навчання, здійснив перший набір курсантів. Зараз наш навчальний центр готує підготовлених фахівців для потреб кораблів, суден забезпечення і берегових частин військово-морських сил. Тобто всі військовослужбовці, строкової служби, ми вже навчали більше тисячі військовослужбовців-строковиків, і зараз проходять навчання військовослужбовців-строкової служби призову осінь 2016 року. Більше свіженькі такі. Свіженькі, да, зараз вже прибувають з різних областей України, і ми проводимо підготовку, так і військовослужбовців контрактної служби. Двічі на місяць, починаючи з лютого місяця, ми проводимо підготовки. Уже в цьому році у нас пройшло підготовку більше 2000 військовослужбовців контрактної служби. Наші мої колишні контрактники проходять службу як в частинах морської піхоти, артилерії, тобто в берегових, так і на кораблях і в берегових частинах військово-морських сил. Тобто ви даєте знання представникам дуже важливих спеціальностей? Скажімо так, з цивільних робимо військових і потім проводимо фахову підготовку вже за визначеними переліками спеціальностей. Олексій Олексійович, ви два роки тому вийшли з Криму. І хотілося б порівняти ваш досвід і принципи навчання, можливо, які втілювалися два роки тому і зараз. Можна говорити про якісь зміни? Да, зміни дуже великі, тому що ситуація в країні помінялась. І так на даний час велику складову складає практична підготовка особового складу. Як психологічна підготовка, як заняття. Більш занять проводяться на польових таборах, на полігонах з виконанням практичних стрільб, з виконанням полоси проходження військовослужбовців, полоси розвідчика. Це дуже важливо давати людям те, що необхідно на даний час. В навчальному центрі більш 40 військовослужбовців, які мають досвід участі в антитерористичних операціях, мають бойовий досвід, мають поранення. От, вони передають свій опит особовому складу, який на даний час дуже необхідний. Тобто змінилися і не тільки принципи, а й прийоми роботи з молоддю. В чому це полягає? Ну, тобто діляться своїм бойовим досвідом. Так? І бойовим досвідом діляться ті військовослужбовці, які надають саме те, що необхідне буде в бою нашому воїну. Слід зазначити, що змінилося ставлення нашої цивільної молоді до служби в Збройних силах. В порівнянні з декілька років тому, коли прибували, ми відчуваємо бажання служити, більше удосконалення своєї фахової підготовки, натхнення на саме військову справу, змінилось відношення молоді, в першу чергу. Це також стосується підняття рівня військової дисципліни.
насамперед військовослужбовців контрактної служби. Минулому році ми готували також військовослужбовців, призваних за мобілізацію, 4-й, 5-й, 6-й хвилі. І можна робити висновки щодо зміни в ставленнях військовослужбовців контрактної служби та мобілізованих. Якщо ми вже заговорили про молоде покоління, можемо показати відеокадри з присяги у вашому навчальному центрі. А ви можете їх прокоментувати, подивимось в обличчя молоді і згадаємо ті хвилини, коли молоді люди приймають присягу і із таких цивільних стають справді військовими. Це відчувається? Вони якось змінюються? Відчувається. Відчувається і дуже якісна різниця, хочу сказати, що у нас і не хлопці, зупиняється. І дівчата? Практично не зупиняється підготовка, у нас за циклічними методами кожні 2 тижні прибувають особовий склад до військової служби. Близько 10% жінок, назову цифру, 192 жінки зараз пройшли навчання з початку цього року. Слухайте, а як же забобони про жінку на кораблі? Скажімо так, це старі вже, застарілі, скажімо, традиції. Як ці чарівні жінки наші надихають нас, військовослужбовців, чоловіків, якісно виконувати свій обов'язок. Будемо сподіватися, що це справді так. А якщо ми вже заговорили про нові прийоми, форми і принципи роботи, то хочеться згадати, що зараз ми прагнемо до стандартів НАТО. Чи можна вже говорити про перехід на якісь абсолютно нові стандарти навчання і підготовки військовослужбовців? Ну, скажу так, що стандартам НАТО треба відповідати. Ми поки що не в змозі в повній мірі, тому що відповідне забезпечення, в першу чергу, матеріально-технічне забезпечення, зразки озброєння, які повинні надходити до військових частин. Зараз новітні катери, броньовані катери, пройшли державне випробування і очікуємо їх введення в стрій. 2 катери проєкту «Гюрза-М». Закладені також ще 20 катерів для потреб військово-морських сил. Корвет, уже Вінниця, колишній Володимир Великий, знаходиться в стадії будування. Ми очікуємо ці новітні зразки, відповідно, з одного боку, з іншого боку. Удосконалюються форми, методи підготовки, способи ведення бойових дій і відповідно матеріально-технічне забезпечення. Це і новітня форма одягу. І змінюється раціон харчування, як в польових умовах, так і в пунктах постійної дислокації. І потрібно змінювати зізнання наших військовослужбовців, тому що в першу чергу це морально-психологічне ставлення і усвідомлення своєї ролі військово-морських сил, Збройних сил України взагалі в нашому суспільстві. А скільки, на вашу думку, будуть тривати подібні зміни? І чи по силам вони, чи по силах вони вам, вашому центру і нашій молоді? У нас немає іншого шляху. Ніхто, крім нас, не зможе це зробити. Тому і досконалюючи досвід військовослужбовців, які мають вже певний рівень підготовки, так і наша молодь, яка прагне до новітнього, до сучасного. І слід зазначити, що стандартне НАТО – це дійсно найбільш сучасний в цьому нашому світі, і до них треба намагатися досягти. Дякую. Ми з вами зустрічаємося у святковий день. Тож хочеться говорити тільки про приємне, передавати вам найпалкіші побажання від наших глядачів і від ваших колег, звичайно. А ви також можете скористатися нагодою і привітатися. Спасибо. З превеликим задоволенням звертаюсь до військовослужбовців навчального центру, військово-морських сил, Збройних сил України, інших військових формувань, до всіх чоловіків наших миколаївців. Привітати з ним захисника України, побажати міцного флотського здоров'я, мирного неба, наснаги, Божої благодаті, щоб все, що ми побажаємо, ставимо собі за мету, щоб все здійснювалося. І підвищувалася роль, наше значення в нашому суспільстві, в нашому житті, в нашій державі. Спасибо за свято. За свято.